Промінчик для дітей та батьків у Франківську відкрили простір для малюків з інвалідністю. Тут можна малювати, ліпити, кататися на спеціально обладнаних велосипедах, роликах та скейті, вчитися музики та навіть театральному мистецтві. Оксана Гуменяк побувала в центрі і готова поділитися своїми враженнями. Радість для батьків та дітей, адже тепер мають приміщення, де займаються з особливими дітками. Ми прийняли таке рішення ще до початку воєнних дій в Україні, але так склалося, що ми все зробили, ми намагалися зробити паралельно вже пізніше, після 24 лютого, щоб все мало гарний вигляд, але встигли те, що встигли. А ідея належить двом, і ще десь зимою вона в нас зародилася, бо треба було формувати такий простір, де б могли зустрічатися діти і різного віку, різних нозологій, з різними потребами. Приміщенням під Промінчинг раду поділилася Леся Антонюк, яка своїми силами орендує його для занять. А ще пані Леся має золоті руки. Індивідуально під кожну дитину з ДЦП, аутизмом та іншими діагнозами майструє та переробляє ролики, скейти, самокати і велосипеди. А ще двічі на тиждень проводить із дітками велоуроки. Це я сама зробила. Його не існує такого, це придумано. Працюючи з дітьми, бачивши, які проблеми, розуміючи, як, що потрібно, і запчастини є, і склалося. Це є рама від 20-ки велосипеда, колеса від 16-ки, ручка від трьохколісного, рычаг від холодильника. І от так і вийшло. Принцип роботи власне цієї річі заключається у тому, педальної системи тут нема. Дитина сідає, ми її прищіпаємо, і це називається, так я дала йому назву, топтунець. І робити перші кроки. Вже втретє прийшла на заняття разом із донечкою Златою, переселенка з Донеччини. 13 років, складний діагноз, спіна біфіда, лічення вдома ніякого немає, аптеки закриті, памперсів немає, продукти не підвозять, це вже тяжко. Нас прийняли дуже радо, коляску нам дали, допомогли памперсами, питанням дієтичним і пригласили дитинку, вона займається. Промінчик також є і волонтерським штабом. Отримують гуманітарну допомогу з різних куточків світу. Тут мріють, аби закінчилася війна, а також довести до ладу саме приміщення, щоб дарувати емоції особливим дітлахам.